Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Чи потрібно платити за комунальні послуги, якщо в оселі ніхто не проживає? Відповісти на це запитання нам сьогодні допоможе Олена Тертишна, провідний юрист Дніпровського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Пані Олено, вітаю вас. Добрий день. Тож, якщо людина переїхала в більш безпечне місце, наприклад, з Нікополя до Дніпра чи Києва, але отримує рахунки за комунальні послуги, чи потрібно їх сплачувати? Перш ніж перейти до цього питання, хотілося б у вступній частині сказати, що взагалі, відповідно до закону України про житлово-комунальні послуги, суб'єктами в даних відносинах є споживачі, управитель та виконавці комунальних послуг. Стосовно того питання, чи потрібно або чи не потрібно платити, можу повідомити наступне. Відповідно до вищезазначеного закону, статтею 7, передбачено, що споживач має право на неоплату вартості за комунальні послуги, крім постачання теплової енергії, у разі їх невикористання, тобто за відсутності приладів обліку, тобто лічильників, за період тимчасової відсутності такої особи протягом більше ніж 30 днів, за умови документального підтвердження такої відсутності особи за зареєстрованим місцем свого проживання. Тобто, відповідно до вищезазначеної норми, можемо зробити висновок, що обов'язковими умовами на даний момент є відсутність особи понад 30 днів, потім відсутність приладів обліку лічильників, підтвердження документальної довідкою, що особа там не перебуває. Такою довідкою може бути, наприклад, довідка про лікування, довідка внутрішньо переміщеної особи тощо. І все ж таки ми розуміємо, що за тепло все ж таки прийдеться платити, якщо комунальні послуги надаються, то стосовно теплової енергії, то тоді за них прийдеться платити. За тепло ми почули, чи можливо платити так, не платити всі види комунальних послуг, тобто вода, світло, і що стосується вивозу будинку з будинку сміття? Зрозуміло. Хотілося б зазначити, що взагалі до цивільного законодавства України власник, він зобов'язаний утримувати своє майно, яке йому належить, якщо інше не встановлено договором або законом. Також громадяни, які мають у приватній власності жилий будинок, тобто не квартиру, а приватну власність, вони зобов'язані забезпечувати його схоронність, проводити за свій рахунок поточний капітальний ремонт тощо. Таким чином, обов'язково до сплати, незалежно від проживання, є послуг з постачання тепла, опалення, як я вже зазначала. Крім того, власники житла, вони зобов'язані оплачувати житлові послуги, які взагалі надаються. Наприклад, в тому числі послуги з управління багатоквартирним будинком і прибудинковою територією тощо. Всі послуги нараховуються за лічильниками, тобто якщо особа не перебуває, наприклад, на місці, да, свого помешкання, вона не користується цими всіми послугами, окрім тих, які обов'язково платити. Відповідно, лічильники ж не будуть рахувати, і тоді показники будуть ті ж самі. І хотілося б ще зазначити, що норма, яку я зазначала при відповіді на перше питання, вона не застосовується, ще раз повторюсь, стосовно постачання теплової енергії, також не стосовується послуги з управління багатоквартирного будинку і не поширюються на випадки, коли у споживача є лічильники на воду. Розуміло. А як бути тим людям, які перебувають на тимчасово окупованих територіях? Як їм сплачувати комунальні послуги? Чи сплачувати взагалі? Стосовно мешканців тимчасово окупованих територій, ми розуміємо, що окупаційна влада, вона, на жаль, захоплює наші там території. Також поміж захоплення територій вони захоплюють ще підприємства, в тому числі підприємства, що надають комунальні послуги тощо. Було роз'яснення Національної комісії з регулювання у сфері енергетики та комунальних послуг, що платити комунальні послуги окупаційній владі не потрібно, ми ж розуміємо. Щоб платити треба виключно на рахунки підприємств, які підпорядковані нашій території Україні. Потім вони попереджали, що переказ коштів на рахунки окупаційній владі, вони не будуть зараховані. Потім, коли вже ми звільнимо всі наші території, вони не будуть зараховані до цих платежів за ці періоди. І в жодному разі не потрібно платити окупантам. Якщо є можливість розраховуватись все ж таки на рахунки підприємств, що підпорядковані Україні, то краще сплачувати тоді.
А якщо немає такої можливості, немає доходу, то борг накопичується? Ну, взагалі, якщо немає можливості сплачувати комуналку, наприклад, там особа втратила роботу, там чи не отримує пенсію, чи ну тощо, то ніяких таких санкцій глобальних з боку нашої держави до особи застосовано не буде. Тобто, якщо людина в умовах воєнного стану не платила комуналку, да, і не підтвердила, що виїхала, чи буде нараховуватись борг? Ну, в такому разі борг буде нараховуватися, але там, хотілося б ще зазначити, що коли був введений в Україні воєнний стан, за несвоєчасну або неповну сплату за житлово-комунальні послуги не нараховується пеня, штраф. Тобто сам борг він буде накопичуватися, але ну, штраф або пеня нараховуватися не буде. Угу. Які потрібно виконати дії, аби не платити за зруйновану чи пошкоджену або залишену домівку? Ну, якщо, наприклад, домівка була там зруйнована, але комунальні підприємства вони відновлюють все ж таки свої постачання послуг, тобто відновлюють комунікації, і якщо особа може користуватися цим житлом, то ну, тоді платити потрібно. Якщо, наприклад, ну, житло вщент зруйновано, то це ж потрібно документальне підтвердження, фотографії, там, акти, звернення до поліції. Тобто, якщо у особи є підтвердження, що житло повністю зруйновано і воно не підлягає відновленню, то тоді потрібно звертатися до підприємств, котрі надають комунальні послуги з відповідними заявами, з відповідними доказами, писати заяву про те, що там прошу не нараховувати мені там чи зупинити нарахування комунальних послуг ну, з тієї причини, що моє житло зруйноване. Ну, тоді повинні припинити. Якщо, наприклад, все ж таки нараховуватися буде, то перш ніж навіть звернутися потім особі до суду, щоб оскаржити ну, таку неправомірну дію з боку комунальних підприємств, все ж таки спочатку потрібно в досудовому порядку звернутися з заявою, щоб було підтвердження, що ви зверталися. І тоді вже в судовому порядку це вирішувати, але варто зазначити, що кожна ситуація вона індивідуальна, іноді ну, люди бувають не досить обізнані, тому ми, скажімо так, центри з надання безоплатної вторинної допомоги, ми можемо порекомендувати звертатися до безкоштовних юристів, в тому числі до наших центрів, де ми можемо проконсультувати особу, тобто надати їй письмову чи усну консультацію, розказати правильний алгоритм дій, як потрібно діяти в той чи іншій ситуації, ну, щоб не виникало якихось проблем. А в вашій практиці вже були подібні випадки, коли люди з подібними питаннями вже зверталися? Ну, що стосується саме подібних питань, ще такого не було. Було, скажімо так, коли особа не сплачувала комунальні послуги свідомо, але ще це було до того, як був введений воєнний стан та інше. Ну, тоді, звичайно ж, комунальні підприємства рано чи пізно можуть подати до суду на особу про стягнення заборгованості такої за комунальні послуги. Тобто ми ж розуміємо, що все ж таки платити потрібно. Ми ж, якщо ми користуємося певними послугами, там це вода чи це газ або ще щось, ну ми повинні за це платити, тому що ми ж все ж таки користуємось. Просто для тих осіб, да, які перебувають в скрутних умовах, яких, ну, в яких є документальне підтвердження того, що вони там є чи внутрішньо переміщені особи, чи житло у них зруйновано, то до них, звичайно ж, будуть застосовані пільги. І підсумовуючи, ми можемо сказати, як підсумок, да, що протягом 30 днів так, людина має, якщо там не живе, повідомити, так, який алгоритм дій, щоб підтвердити, що ми не можемо платити. Угу. Ну, особа повинна повідомити компанію, я ж кажу ще раз, письмово, тобто це або комунальне підприємство, або це, наприклад, якщо це управління багатоквартирним будинком, то свого управителя, повідомити про це письмово, надати відповідні докази, ще раз повторюю, тобто це буде або довідка внутрішньо переміщеної особи, також бувають, складають акт про непроживання особи, який або засвідчується не менш як трьома сусідами, або ну, ще там довідка, там, якщо особа знаходилась в іншій адміністративно-територіальній одиниці там певний час, то все ж таки потрібно документальне підтвердження відповідними довідками, ну і тоді вже
вирішувати. Сплата за теплопостачання не є виключенням із правил, так? Її треба сплачувати. Тепло саме. Тепло, так. Так. Ну, якщо надається послуга, то, звичайно ж, за тепло потрібно платити. Якщо, наприклад, це на територію, де ми розуміємо, що взагалі там, ну, жахлива ситуація і послуги не надаються, то якщо ж послуга не надається, то за що ж особі потрібно платити, тоді ні. Звісно, дуже дякую вам за фахову таку пораду і роз'яснення. Нагадуємо, що сьогодні ми говорили про те, чи потрібно платити за комунальні послуги, якщо в оселі ніхто не проживає. Гостею нашої студії була Олена Тертишна, провідний юрист Дніпровського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Для вас працювала Тетяна Кирянова. А зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».